Це бригада не нажав. Там немає пам'яті. Саня, перемог, тому гарту подав, да? Куди же ти? Це не треба. Давай. Сразу включай это. Там уже питам сразу. Я тебе так подал и пакет на телефон. Нет, там включи, а я за ручку возьму. Так и положи его тебе там. Все. А, вот, смотри. Надо ли сюда? Ну, первый вот. А ті дві там. Ви перевірили всі, а тоді вже оперативні діяльні. Хай туда падать, и ты там будешь принимать. Я могу принять. А хотя она на листах падает, хай падает. Так, а як я тобі буду навіщо? Ось так. Причому ми ще поки тільки упнемо сюди тумбу і все. А потім подвинемо. Та я думав, ось, ставимо на ліса. Я заліз на ліса і оп, приподняв. Щоб ліса був напроти дірки. Сюди так? Ну. Так, зараз ще він наростить. Давай там навіть зробимо. Викиди туди. То і уйотру готували все, так? Ні, та нам не треба, ми ж поставимо на доску. Ми доску поставимо на оці ось дві перемички. А, ну так, що поставили, так.
Сейчас, давай. Давай пока закинем, а я буду держать. Вот так, закинем и мать. Давай. Сейчас, давай, сюда налезай. О, а я же тут... Все, сейчас, закидай. Стой. Я забыл, ты мене пробачив. Придумай. Я їх поставлю, Петюся. Поставлю? Так, а так ми влазили, да? Я знаю. Що ж ти отут пропустив? Ні. Отут, треба розширяти. А якщо розвернути його? Ну давай, попробуй. Подожди, я ж поставлю. Ну, пока не известно. Ну, ну. А там пролезли? Ну давай, поднимай его. Нет, подожди. Нет, не опускай еще. Вот тут. А ты кричал, вон, стой. Что мешать? Это чудовку надо поменять. Ничего не надо, надо. Вот такие трошки. Да. Туда и все. Только доска тебя мешает перед ним. Ну, а вы ж ты держал, я доску брал. Я держу. Иди. Ну, ты ж вот так. Прыгок. Вот так, так. Ну, так давай я доску беру, как ты же не держишь. Ой, давай, я убираю доску. Идешь, так, я... А, ну так. И вообще не держишь. Так, может, поставим на перемычку? Давай, давай. Вот так, вот. Все, убираю доску. Все, а так я буду. Давай. Все? Ну, где шпарца? Ну, надо видеть. Ну и все, все. Теперь я поднимаюсь туда, чешок. Туда. Ну и все. И пробуй. А досочку ж надо, еще. Доску я сейчас наготовлю. Сразу молоток будешь. Так зачем мы ее положим просто? А, я не поставлю. Да. А потом уже будем дивиться, а тут прикручивать, тут прибивать. О, я как раз ниже стану. А так нормально, бачиш? А так, да, ми різали, бачиш. Так, давай я брав доску на тоже. Так, ставлю. Да, давай. Так, давай. На. Ставлю. О, и мы на ней поставили, понял? Да, давай. Вот он, пошла. Все, Санька, иди туда, да? Я наверх? Давай. Поправляю. Давай. Держишь? Да. И типа ей их ставим, да? Я понял, так, сейчас это... А, потом снизу, запьем. Ой, ё-моё. Что за такое? Лезь туда все. Ох, ё-моё. Ты что, вышло так? Что, Сань? Что, давай. Вот, так поднимай. Подожди, мне тут неудобно. Что? Отпускай. На то. Вон он. Ты что? Вот это вот. Что? Ты что, хобот такой? А ты можешь не туда подбить, а дружить, если б. Все, да? Да. Ну, а она уперта везде. Вот тут надо трошки внизу подрезать, чтобы душать. Или вверх. Внизу доска, Саня. А, да. Сейчас я гляну, не дожди. Я жду. А что ты перезвонил? Ну, так правильно, надо глянуть, я скажу, что нравится, что...
Ну иди глянь, диви яка. Ну як і тоже надо. Витягуй. Тільки розпреділити її надо. Та я її вже розпреділив, вона клапить стоїть. Ну от, вона стоїть отак. Не бачу. Ну так, а тут так, що тут не надо. Так треба отут вверх підрізати. Ілі там вниз. Вниз там доска. І внизу доска. А ти не натягнеш максимум отак? Отак? Ну типа да. Що ти зробив? Шифер поламав? Да. Як? Не як. Ну не ровно. Як? Ножки я зламав там. Там хвостик був. Він не нужен. Ну в принципі. Я можу трохи ще. Ну типа максимум тут. Ну ми ж Саня зараз його чуть-чуть опустимо. Там на сантиметрів 15 ниже треба, і отак. Отак класно, так? Так. Як ти довжна бути, там мене витягти. Розприділи сюди, от чуть-чуть подвинути її ще. Туди. Туди. Так. Вона на доски катається, плаває. Та я бачу, що вона. На нижні брусочки, бери і тяни. Во. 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 Все, Саня, а я тут не впадам. Все, там отливи поробим, все обшиєм. Поверху під этот, під конек всунем зразу оцинковку. Ну да, тут класно, конек якраз. Ну да. А що ти болгарку мені сюди наставив? Ні, то я положив круг пригодиться. Ну все, давай, сюди будемо тут. Ось так. А там будемо піднімемо, прямо туди. Так, да, давай так і зробимо. А хоча б можемо і так. Давай пробуємо, як ви хотіли. Опускаємо, воно все одно за підліцо буде. А ми ж потім шальовка, лучше нижче, щоб вона була. Значить, воно десь отак його прикручувати зараз. Ну отак, от типа так, так. Да. Отак прикрутимо, воно опуститься нижче. Да. А тебе нам здорово оту доску треба крутити. Яку? Оту. Ого. А яку? А смисл це крутити бездюжку? Лучше ту. Ти не поламається, хоч я знаю. Благенько таке. Ну ми ж дві, так. Ось так, так? Так. Да. Давай, шурик. На. До себе можеш трошки там. Не було. А так. По одній хвост. На три. Лучше потім відкрути. Там трохи виверни її туди. Доску. А, ага. Так, так, так. Сейчас вот так дві прикрутим і обі. На, давай, по одному. Мені треба зразу всі, зачем? Вот так.
Хватит там. Хватит, давай дальше сюда. Да. Дальше чуть-чуть. Ну вот так, да. Сейчас. Коля, вытягиваем ту доску и на всю сторону. Да? Я думаю, никуда не летим. Что? Пробуем? Чтобы она туда не пришла. Ну, она туда может. Ага. Типа я глава? Ну, конечно. Дайте тебе расшат. Давай, вытягивай. Куда? Туда? А куда не будет? О, все, как на столик. Такие досочки, ладно. О, и мы можем сейчас распределить только эти удары. Да, она по кумбову мне не дала. Стыдись. На себя тянет, чего? О, хорош. Хорошо, распределяющие. Все, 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 нормально. Там а где... теперь, Саня, а сюда низ надо. Там даже все. Куда, куда? Туда, на выход, во, а так. А вверх туда, во, во. Скрой, вот так, во. Ровно. Во, отлично. Ну, да. А ну выйди на улицу, подавись. Сейчас я делюсь, и потом крутишь отсюда, уже все, на постоянку. Так, дивимося, що пойде, так не пойде. Ну це максимально, да, Саш? Я можу вернутися. А, виходить, ще навіть можу і назад чуть-чуть вернутися. Ні, нормально так. Не треба наверх, отлично. Отлично. Зараз я з цієї сторони стрельну. Так, розподіліть, куди треба, Саня. На вольєр на літній. До кар'єри. Я не знаю, з якої сторони ти стоїш. На кар'єр, де калітка на кар'єр. Оп, назад. Ти вернув, як і був. Так. Ще чуть-чуть на кар'єр. Оп, отак, харе. А тепер низ на мене сюди, на двері, низ. Підтягнеш, крутинку веду. Ось вона сюди така, ось дивись, загенька. О, все, все, все. Все, отак. Не трогай, нічого не роби, я зараз провірю там, все гляну і починаємо укріпляти. Ого, ти що робив щелю там, блін. Ну як? Ми ж випилювали так, добре вона була б. А вона так в нас не зайшла. Вона ж так шире на 4 сантиметри. Я робив так, а воно не зайшло. Ну нічого, так зробив, обійшим там все. Це нормально. Ну а що ти? Так, тут, а тут у нас отлично. Пойдем. Так, ровно. Та думаю, як же ми там укріпили. Ту сторону, то понятно. Так і сюди. На ту, на цю, на твою, ось, на цю сторону. Оце сюди, ось це там длинні. Хороші камери. Ставлю нару і максимум. О! Ось так. І треба так само зробити з цієї сторони. Та з цієї сторони ми можемо голок прикрутити тут, Стас. Ні, та там не надо, там теж впирається на перемичку, просто сюди ми не дійдемо. Ось сюди в голову прийдеться, поняв? Куди? Я тут думаю, знаєш, як діла? Ти тут ось. Щоб ця сторона держалась теж, ну, не висіла, а якось придумати в голову. Так отак же ми поставимо, ще одне.
Конечно, туда уголком, а туда ляна перевнизу. Угу. Ну, то те скручу, які давай, сами кидай. Ну, дині, давай. Ти. Не каша, де. Чорні які. Ой, це так будет витяжка. Витяжка. На. Прорівський колонок. Це що, блінні? Так, це самі блінні, що нас є. Прорів по доски. Там. А, отлично, і там 20-ка все ще. Проще часу забудити. Ну так, і прорів топи. Отак. Тепер ти стріляй. У мене воно так. Лежить. Ну. Бачиш? Там став, кажу, прижимай до вийти. Прижав? Так. Да. Все, пер на ту. Ось. Да. Все. Давай. Ми закрутили. Та бачиш, ми закрутили. Закручуй, розганяйся. Дай мою кутику, я закрутив. А цей не дасть, тому прижав. А я б наживлю цей. При чому тут такий? І вкрутив ти там між душальовим якраз у щель. Я цей щас. Це і так само між душальовим в шальовим. Ти цей край піднімай вище. Піднімай вище. Та цей, цей. Отак. Отак і можу. Чего? Чем ты порвал? Ну, крути! А порезом чешу? Крути его! Руки трутятся, не можно... Ну, это просто. Залезь, крути! Ну, а что ты их переставляешь? Так, как мне надо. А, бачишь? Я всегда, давай переставим. Ты казал, то он все снято. Ты не казал. Я не снято. Я перемотал. Бачишь, что он не хочу. Чего я буду есть, то я поставлю себе досточку на мене. Сначала підготовлюють місце роботи, а тоді... Ти починаєш відмагатися своїми підготовками. Ти бачиш, що невдобно, а коли тебе знімають, ти починаєш вже... Хто тебе знімав? Підготовлюєш вже. Звісно, так можна сісти і крутити. А коли ти держиш на весу все... Я не вимішав тебе, боже. Давай! Це саме інше. Ось, диви, три, ось дяк сірний. Так то що там доска, ти бачиш? Бачиш, а там доска, а там самоліт, і пошло поїде. Давай вже. Ну як ти крутиш смисло, якщо вона не опирається, а перемишлю. Ну правильно, я ж ти казав, що їй треба чи опускати, що воно не само... казав ти! Піднімай! Все знято! Хватить вже приймати. Ой, давай, тут край, піднімай, все, і буде тобі перемичка. Не лежить вона. А де вона сидить? Давай, що робиш? Та ти ж коліс. Ну, правильно. Только раз підняв і закрутив.
Валь, ты даже... Так я же дал опорку, а что ж ты? В удобстве не можешь, ну ты. Я не говорю, что я... А я стою, да. Вот это, что это за самое? Кручу ее. Кто же там и был? Кто? Саморез, еще я наживую, чтоб ты его... Не, это щели, бой, я наживую. Який щели, дай вот. Щели, ты посередине доски, щели ты. Начинай. А сколько тика? Разный. О, а стоп это. А у меня проблемы. А ты не торчай. Поменять за стороны, вину. Добре, все, став. Понятно. Чи. От отак получилось. Отак воно стало у нас. Закріпили, звісно, дуже хорошо. Внутрі. Ну, а тут вже будемо обшивати металом, робити єндови, типу щось таке. Буде нормально. Санька довольний, значить, все вийшло. Тут вона теж рівненько по вертикалі, хорошо стоїть. О, отлично. Я думав, буде посложніше. Ну так, більш-менш, не скажеш, що легко, більш-менш. Ну, витяжка, звісно, висока, ну вона ж і буде працювати, тягнути хорошо. Тяга, чим краще і вище витяжка, тим більше буде тяга. І більше, і краще. Тут ми розкрутили її, розкріпили. Тут вона стоїть на двох. Дві на ребро жорсткості доски сороковки. Тут оця на угол металічний. Ну, а тут так, ізнутрі покрутили до доски, з доски туди, коротше, по-всякому зробили. І будемо обшивати шальовкою потолок, і ще положимо її, типу, як на доски, теж ще розкріпимо. І буде отлично. Що ми зробили? Понятно, вирізали пройом, поставили витяжку, це понятно. Кожну стропилину, а так ми розкріпили, ось, як я казав. Вирізати, опора, виходить, горизонтально і упорочно туди, тобто нікуди воно не дінеться. Опорка хороша йде, брус хороший, 50 або 60 толщиною. Порізали, закріпили, закрутили і на гвозді схватили. Тобто ось отак виходить. Отак. Ну, отлично виходить. І то воно не шелохнеться. Криша, хто там каже, слабо. Вона там упаде, ні, нічого, вона нікуди не дінеться. Ну і так само ж там, з цієї сторони. Так само поробили і отсюди. Такі ж самі. І отож укріпили, а потім почали вже лазити. Поверху, тут і везде. Ну, то есть отак. Тепер діло остається... Мінеральна вата, обрішотка і підшива. Ну і поставити вікно. Ну таке, коротше. Шальовка вже є на обрішотку. Коротше, отак, на такому етапі. Так що, друзі, всім спасибо за увагу. І всім пока.